Асоціація міст України поспішає на допомогу молодим об'єднаним територіальним громадам. Наразі їх в області діє 19. Ще у 14 наприкінці жовтня пройшли вибори. Важливим напрямком діяльності регіонального відділення є сприяння підвищенню кваліфікації працівників міських, селищних, сільських рад. Основною формою навчання є проведення практикумів із застосування законодавства для представників місцевого самоврядування. Їх метою є роз'яснення та ознайомлення представників громад із застосуванням законодавчих новацій, чинних законів, обмін досвіду і елементи практики. Асоціація також служить для обміну досвідом між керівниками міст і селищ області. Її голова Владислав Атрошенко вважає, що спільними для всієї Чернігівщини, а можливо й України, проблемами є військова агресія Росії, демографічна криза, відтік мізків та нав'язування зовнішнього управління. На нас величезна є відповідальність за організацію щоденного життя наших громад. Іноді ця відповідальність не відповідає, бо не співставно з нашими можливостями і з фінансовими, і з організаційними, і з наданими нам законом. Також Чернігівщина делегує двох своїх представників у члени правління Асоціації міст. На наступний рік ними обрані Владислав Атрошенко та Городнянський міський голова Андрій Богдан. Обов'язки вони, здається, наче й немає їх, але це величезна робота, повірте. Вся документація, яка проходить через закони, всі, через Кабмін, погоджується з Асоціацією міст України. Це заслуга Асоціації, що ми так поставили питання, що будь-який закон, який стосується місцевого самоврядування, він проходить через Асоціацію міст. Ви розумієте, коли я приходжу на роботу і приходить конверт, такий бумаг, який треба перечитати, який треба дати свої зауваження, свої пропозиції. Це забирає час. Згідно зі звітом, у 2017 році Чернігівське відділення АМУ організувало 39 консультацій, 20 інформаційних пунктів та 2 прес-тури у потенційних об'єднаних територіальних громадах. На 24 грудня заплановані вибори у 4 ОТГ.